Адміністративну справу щодо неповідомлення про зміну майнового стану міським головою Русланом Марцінківим слухали у міському суді Івано-Франківська. До судді надійшло клопотання від мера про те, що через хворобу він не може з'явитися на судове засідання. Наразі очільник міста перебуває на лікарняному. Таким чином суд відклав справу до 19 квітня. Нагадаємо, міського голову звинувачують у тому, що він порушив закон про запобігання корупції, оскільки забув нести придбаний в кредит автомобіль в електронну декларацію. Декларацію.